при оповіщенні повітряної тривоги на наш сервер передає сигнал про цю тривогу на відповідне обладнання, яке розташовано безпосередньо у приміщенні укриття, та замок, який встановлений на дверях, відчиняється. Ця система працює цілодобово, керується безпосередньо автоматикою, тобто наявність співробітників на робочому місці для цього не потрібно. Прийшло, воно загорілося, там відкриті двері. Не бігти нікуди по ключ. Раніше то було, воно ще ж не. Коли відкрито було все, там лазили всі, підряд лазили. Ну там не було ні скам'як, нічого ж не було. А зараз все є. Для встановлення системи повинна бути відповідна двері. Вона повинна бути металева, знаходитись в належному стані для монтажа цієї системи. Якщо двері знаходяться в поганому стані, це займає трошки більше часу, її треба вирівняти, підварити.